Василь Сінько проходить перший курс променевої терапії у стаціонарі Хмельницького обласного протипухлинного центру на китайському старому апараті. Каже, на променеву терапію проходять пацієнти не тільки зі стаціонару. Ми тут на стаціонарі лежимо, і скільки приходить людей з міста приходять, на дуже великі черги. Це новий апарат променевої терапії. Сьогодні його презентували. За словами Світлани Юрчишиної, лікарі можуть виконати більш точне опромінення завдяки сучасному медичному лінійному прискорювачу. Можемо взяти людей, де, наприклад, голова, шия, де маленький простір для відступу, де куча життєво важливих органів. Він може опромінити той об'єм, який нам потрібно, але не зачепити оці життєво важливі структури, відповідно, побічних дій менше. Відповідно, людина буде себе значно краще почувати. Вартість апарату – 60 мільйонів гривень, каже директор Хмельницького обласного протипухлинного центру В'ячеслав Мороз. 10 мільйонів – вартість проектно-кошторисної документації разом з реалізацією проекту, ще 1 мільйон – вартість підготовчих робіт, ще 200 тисяч – вартість безпосередньо проектно-кошторисної документації. Кошти джерела різні. Перше джерело – це обласний бюджет, Державний фонд регіонального розвитку в Україні і власні кошти, які ми змогли заробити за контрактуванням з Національною службою здоров'я. 27 мільйонів ми інвестували в реалізацію даного проекту. Частина грошей надано рішенням депутатів Хмельницької обласної ради, говорить В'ячеслав Мороз. 33 мільйона і 10 мільйонів фонд державного розвитку і 1 мільйон 300 як співфінансування обласний бюджет. Ми є першими в Україні, які вложили власні кошти, які зароблені за контрактування Національної служби здоров'я, в високотехнологічне медичне обладнання. Пацієнти, які мають електронне направлення, курс лікування на медичному лінійному прискорювачі проходитимуть за кошти Національної служби здоров'я України. Для тих, хто його не має, каже В'ячеслав Мороз, розробили калькуляцію послуги. Відповідно розроблені калькуляції, що ми можемо, пацієнт буде оплачувати і лікувати. За словами експертки з клінічної дозиметрії Маргарити Алюхіни, встановлений у Хмельницькому медичний лінійний прискорювач – шостий в Україні апарат такого типу. Медичний лінійний прискорювач – це сучасний потужний інструмент в руках професіоналів у боротьбі з онкологічними захворюваннями. Він дозволяє доводити дозу від радіації саме до пухлини і ще захистити оточуючі тканини, які знаходяться поруч з пухлиною. На Хмельниччині, за підрахунками онкологів, 2000 пацієнтів потребують лікування на лінійному прискорювачі, каже В'ячеслав Мороз. За його словами, запрацює апарат після отримання дозволу від Державної інспекції ядерного регулювання України. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.